Валентина Бабійчук, жителька села Пільний Олександрівка, каже, у своєму селі проживає все життя. Жінка каже, відкриття такої амбулаторії для них свято. Ми доїжджали в городок, нас не було нікого, нас не взагалі закритий медпункт, тільки санітарка сиділа. А зараз ми маємо от і лікаря чую, і медсестру, укомплектовано. І всі медичні, мабуть, будуть, що можна прийти змірити тиск. Ми кажемо, виділимо спеціальну неділю, якусь неділю один день, щоб приходити сюди і для профілактики, щоб вимірити тиск і подивитися, чи ти здорова, можна, може рентген буде, може що. У новій амбулаторії обслуговуватимуться жителі 4 сіл. В нашій амбулаторії має обслуговуватися до 2000 населення. Це населення села Пільний Олексинець, Підлісний Олексинець, Слобідка Олексинецька і Жищенці. Середня вікова категорія наших сіл – це 59-60 років. Це в середньому така вікова категорія. Амбулаторія буде обслуговувати 1860 жителів, які розташовані в навколишніх селах. Села великі і потребують надійної, якісної медичної допомоги. Сімейний лікар Марія Кобільник – молодий фахівець родом зі Львівщини. На роботу до Пільного Олексинця направлена по державному розподілу. Для неї в амбулаторії передбачено житло. Мені буде вигідно тут працювати і жити на місці. Ну, все в одній будівлі, і це зручно, нікуди не потрібно буде доїжджати. Якщо мені буде тут комфортно і мені буде тут подобатись, то я думаю, буду тут працювати і надалі. Це одна з перших амбулаторій на Хмельниччині, яка побудована за сучасними технологіями, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Табельне оснащення воно сучасне, воно відповідає всім європейським нормам, і кардіограф, і лабораторне обладнання. Сюди може прийти будь-який хворий, зробити аналіз, кардіограму. Коли буде встановлений телемедичний пристрій, тоді можна буде проконсультуватися хворий, і сімейний лікар просувається на другому рівні з районною лікарнею, з вузьким спеціалістом, якщо при потребі, і з обласними закладами. У планах до кінця року відкрити ще 26 амбулаторій. У них приблизно одна проєктна вартість. Через те, що це типовий проєкт, каже тимчасово виконуючий обов'язки голови Хмельницької облдержадміністрації Володимир Кальніченко. Всі амбулаторії з житлом на одного лікаря, так як і ця, значить, це десь трохи більше 7 мільйонів гривень. Понад 6 мільйонів гривень, яких виділено за державною програмою з державного бюджету розвиток сільської медицини, і мільйон коштів виділено за умовою ж державної програми на співфінансування з місцевого бюджету, тобто з районного бюджету. Підрядники збудували амбулаторії за 11 місяців. Згідно проєктно-кошторисної документації, загальна вартість 8 мільйонів 735 тисяч гривень з медичним обладнанням та устаткуванням. Підведені зовнішні мережі – це електрогазопостачання, каналізація, септик і інтернет, оптоволокно швидкістю 100 мегабіт. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.